Я тут вже 10 років, бо може десь 7-8 років тому назад. Більше. 7-8, тобто ще за колишнього сільського голови, да, правильно? Да, вже 6 років на пенсії, але ще й не ремонтували. А то не до нас? Та де, це вже забув, коли навіть ямку ремонту не було. Його дорога та, сільська рада, там такі самі ями, де він живе важко. Такі самі ями, він не ремонтує. А тепер у бензина, а куди ті гроші йдуть? Бог його знає. Такі паранні машини, як у президента. То так помаленько йде, що Господи Боже. Так видите, які в нас дороги. Видите, які ями, дороги, які в нас. Прошу ріку обіцяли, що будуть ремонтувати. Ну, може, вже з років тому 4-3 десь так ремонтували. Буває, що ремонтують, ну так, частково десь. Не всюди дорога відремонтована. Дорога то є державного значення на утриманню облавтодора, Укравтодора. Прошлий рік трошки виділили, були 100 тонн на загаття, почалося з боку Мукачівського району, а далі припинилося. Ви знаєте, що то років 10 практично не робиться ремонт дороги. Років 10, а особливо від загаття до дубі ще й більше може. А це, розумієте, Ершава Мукачево через Завидово, це така дорога, як на Сваляву, як на Довгоє, як на Виноградово, такого значення, і то їх обов'язок. У нас, ми зараз прийняли рішення, міст аварійний в Колонному, будемо просити державну інспекцію виставити знак, тому що там уже великі грузоподйомні машини практично не можуть, або міст упаде, і то зовсім буде біда. Може, то щось додумають, ну, в силі народу, я не запрещав народу і страйкувати проти дороги, я підтримувати буду.